Це пані Наталя Мукачівка, колишня молодша медична сестра. Нині вона мама у декреті та виховує 5 діток. Також жінка виховує сина військовослужбовця, що зараз захищає Україну. Це не так важко, тому що старші допомагають з меншими. Вони досить самостійні, тому справляюся якось. Каже, завжди мріяла про велику родину, адже сама зростала у такій. Своїх дітей виховує свідомими громадянами, милосердними та небайдужими до чужого горя. Та в першу чергу намагається зробити з них гідних людей. У мене у батьків були теж родини великі. Тата багато, братів, сестер, мами. Тому для мене це звично, коли в колі збирається сім'я велика. Я звикла їх на своєму прикладі навчати. Не словами, а своїми вчинками. Тому я вважаю, дітки завжди беруть приклад з батьків. Принаймні, я так завжди робила. Тому і діток своїх стараюсь так навчати. Наталя зізнається, намагається на власному прикладі продемонструвати все те, чому навчає власних дітей. Тому, аби вивільнити свою внутрішню силу та почуватися впевненіше, стала студенткою Центру підготовки населення до національного спротиву. Дізналася і від друзів, і соцмережі, а так як у нас в Україні війна, тому хочеться бути підготовленою. Тим більше, що я маю про кого піклуватись, кого оберігати, тому і вирішила взяти участь. Було хвилювання таке, трошки була не впевнена в собі. Але старші дітки сказали: «Мам, ти все зможеш, ми в тебе віримо». І все, якось. І мені сподобалось. Першого ж дня там настільки позитивні емоції були, настільки дружня атмосфера, що дуже сподобалось. Та в першу чергу Наталя долучилася до курсів за власним бажанням почуватися впевненіше. Зуміти себе захистити, адже турбота про інших починається з турботи про себе. Впевненість у собі. Для мене це просто бути впевненою в собі і що будь-який момент я не розгублюсь, я вже буду підготовлена. Просто додає впевненості. А вам цього бракувало? Угу. Певний період життя бракувало. Головною підтримкою для жінки вкотре стали діти. Вони мотивують та не дають опустити руки, каже Наталя. У мене дочка зі мною була. Угу. Коли була тут у відпустці, вона зі мною була. Якраз коли медицина була, то вона брала зі мною участь. Але у мене багато є, за кого я несу відповідальність, і тому я вважаю це для себе просто необхідністю могти попіклуватись про свою таку от велику родину. І дитячу, і котячу, і так далі. Там у нас одна згуртована сім'я. Там вчать підтримці, піклуванню, там не тільки медицина, тактика і так далі, а там в першу чергу це думати одне за одного. Там без підтримки ніяк. А ще жінка-волонтерка піклується про братів наших менших – котів та собак. Доглядає за 11 кішками, які отримали травми в тих чи інших умовах. Ніяковіє та каже, її турботи та любові вистачить на всіх. У мене декілька тільки котів на перетримці, одного, якого я лікую. Тому зараз вже не так беру, поки навчаюсь, трошки зменшила собі навантаження в цьому плані, але у нас там велика команда дівчат, я не одна. Наталя справді є уособленням української жінки, тендітної зовні та сильної всередині. Мукачівка закликає всіх долучатися до курсів підготовки населення до нацпротива, бо сила починається зсередини.